На жаль, українська мова на півострові майже знищена. Якщо говорити цифрами, то зараз 0,01% відсоток від загальної кількості учнів, які мають можливість вивчати українську мову. Це маленька школа біля міста Феодосія. Там навчається біля 150 учнів. Це селище, і саме цією школою частіше звітує російська влада щодо доступу до української мови в Криму. Але це не доступ, це так, як так можна сказати, створена така Потьомкінська деревня, якщо так можна сказати. Нещодавно ми зустрічалися зі студентами, які вступили в 21-му році, і задали їм питання, чи важко їм навчатися зараз у вищих навчальних закладах, чи достатньо їм української мови, щоб навчання у них відбувалося українською мовою. І ми отримали дуже цікаві відповіді. Наприклад, діти сказали, що в Криму майже неможливо знайти репетиторів, які можуть надати таку послугу, як українська мова. Тому що вчителі бояться таку послугу надавати дітям. Далі вони сказали, що ця послуга коштує дуже дорого, і не всі родини можуть дозволити собі наняти репетитора з української мови.